Усім привіт! Сьогодні 1 липня. Проснулися на березі річки Деверон. Навкруги розкинулися зелені поля Спейсайду. Виїхали з місця ночівлі та поїхали на схід, в сторону Абердіна. Проїжджали по невеликих містечках. Вздовж дороги тягнулися безмежні поля. Тут вирощують сировину для віскокурень. Проїхали більше 50 кілометрів. Машин на дорозі побільшало. Ми під'їжджали до третього по величині міста Шотландії. Абердін називають нафтовою столицею Європи та гранітним містом. Головна магістраль міста, Union Street, забудована старовинними будинками з фасадами з полірованого граніту. Усюди тут розміщені скульптури дельфінів. Через декілька тижнів вони будуть продані на аукціонах, а отримані кошти будуть направлені для захисту місцевих диких дельфінів. На березі розмістився порт. Тут розвинута рибообробна та суднобудівна промисловість. Накатавши ще кілька кілометрів по місту, поїхали до узбережжя Північного моря. У Абердіні довга піщана берегова лінія. Максимальна температура води у серпні складає 18 градусів. Це обумовлено впливом теплої північно-атлантичної течії, яка потрапляє сюди з Норвезького моря. У супермаркеті докупили продуктів харчування та поїхали на південь. Виїхали на автомагістраль. По них їздити велосипедом заборонено, тому їхали по узбіччю. На протязі кількох кілометрів ще скористалися послугами трактора, якому теж тут не місце. Дорога тягнулася вздовж берегової лінії. Нарешті з'їхали з магістралі, повернули до містечка Стонгейвен. Навколо нього розміщувалися гольф-клуби. Проїхали Ринкову площу, повернули на туристичну стежку. Почався підйом. Коли набрали висоту, містечко можна було повністю охопити поглядом. Доріжка вела нас до найнеприступнішої фортеці Шотландії. Фортеця Донатар є одним з найвідоміших краєвидів і часто презентує країну у різних книгах. Скеля піднята на 50 метрів вище рівня моря. Ми зупинилися напроти неї. Це одне з наймальовничіших місць для ночівлі. Сьогодні проїхали близько 100 кілометрів. Взавтра нас чекає один з найдовших мостів у Європі.